починати. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці, і що є в нас душа повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще від Байдена в'ється, і що ми в Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населення взветься. Я до себе кажу, і що хміль наш у пісні, а не в барилах вина, і що щедрість у серці не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Україна. Я до себе кажу і до кожного з вас говорю, говорімо усі, хоч ми добре навчились мовчати, запитаємо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Українці мої, та українці ми з вами, чи як? Чи в моголах судилось нам вмерти іще від Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що згнітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова? Добре знаю, що й вам вони теж не солодкі.